Як і обіцяли, «Експрес-новини». Дев'ятий канал слідкує за подіями навколо занедбаного літнього кінотеатру «Експрес», що на вулиці Воскресенській. Він уже років 20 як не працює, а зараз на його місці планують звести житловий будинок. Зруйнувати кінотеатр збиралися всередині серпня, аж тут втрутилися громадські активісти. Вони попросили не починати демонтаж без їх участі, бо мріяли зберегти барельєф-мозаїку. Згоди вдалося дійти. 2 вересня дизайнери зробили 500 світлин, щоб створити 3D-модель мозаїки. І вже наступного дня ці зусилля виправдалися. Під час демонтажу мозаїку таки пошкодили. Але, як запевняють представники організації «Дніпродизайн», барельєф можна буде відновити до первозданного вигляду. Всередині окремих елементів пано художники знайшли загорнутий папір. Знахідка насправді безцінна, адже це ескізи та креслення вугіллям та червоною гуашчю. Уламки архітектурного елементу передадуть до громадської організації «Культура медіальна» і вже разом будуть вирішувати подальшу долю цього пано. Через домовленість з «Культурою медіальною» ми наразі, думаю, перенести туди у двір. Будемо потихеньку збирати, робити по 3D-моделі цю всю, відновлювати мозаїку. Вона, може, і не має особливої такої культурної цінності, але це ручна робота, вона не просто типова якась там штучна. Її робили якісь люди у 70-х роках, вона через це вже має свою історичну цінність, оскільки їй наступного року вже майже 50. За старими нормативами все, що 50 років вже могло бути об'єктом культурної спадщини. В даному випадку її можна попитатися відновити, якщо знайдеться прямо немедленне применення. Вчора ми зробили цілий комплект фотосйомки для того, щоб вистроїти трьохмірну модель. На основі трьохмірної моделі її можна відновити буде ідеально до фактично позиціонування кожної мозаїки.